Ушли в небытие эпические герои, покрылись патиной времени легенды о Трістані і Ізольді, о Ромео і Джульєті. Кохання – це пісня двох. Коли вона звучить, стихають війни, а смерть відступає перед тими, хто йде на подвиг заради високих почуттів. Такий смисл закладений у музичному моноспектаклі «Валькірії та вовки», що презентував його автор та постановник з Києва Ігор Шестак. Це філософська новела, написана на основі староскандинавських саг. Герой, він може існувати завдяки справжньому коханню. Тобто справжні відчуття, чого сьогодні людині не вистачає справжніх відчуттів. Високий асоціативний ряд цієї поезії, він дозволяє людині отримати ті емоції, справжні емоції від поезії. Атмосферу моноспектаклю підсилив музичний супровід фортепіанного дуету «Нота». В основному це музика бароко, бо дуже вона підходить, музика Баха, Генделя, Фоліа Кареллі. Солодким дітям рок-н-рольного часу присвятив свою поезію рівненський автор Андрій Пермяков. Поезію про кохання довжиною у життя автор назвав антивоєнною. Він гратиме на гітарі найвродливіших дівчат. Двоє закоханих різняються світоглядом, кар'єрою та мовою. У них різне ставлення до британського гурту Deep Purple, Чехова та Плужника. Однак в обох однаково болить душа, поранена війною. Фраза, яка там є самою основною, що нас роблять однаковими, ми хочемо бути єдиними. І на прикладі кохання двох людей, які пронесли це кохання через своє життя, через війну і продовжують жити сьогодні попри все, це дає надію, що все буде добре. Нову збірку казок «Ельвіра Україні котів» презентувала Анна Лимич. Ці істоти дуже розумні, дуже винахідливі, дуже мудрі. І ви знаєте, тут так само можна зробити висновок, що люди незаслужено думають, що наші менші брати, вони іншого плану. Вони досить таємничі, вони наділені чарівними рисами, вони спілкуються з усіма світами. У кожній окремій главі розповідь про різні породи котів, адже котам поклонялися в стародавньому Єгипті. Кішка – символ родючості, мудрості, оспівана у книзі, зацікавить як малого, так і дорослого читача. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».